Трагічна ДТП сталася на трасі Київ чоп Відомо, що водій Рено не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з вантажівкою. Внаслідок цієї події загинув пасажир легковика, а водії транспортних засобів були й госпіталізовані. За цим фактом вже відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає позбавлення волі терміном до восьми років.